Видатний полководець, екс-міністр оборони ДНР Ігор Стрєлков анонсував у Москві масову акцію проти передачі Японії Південних Курил. Але акція може не відбутися, бо якраз у ці дати Стрєлкова викликає на допит українська генеральна прокуратура. У Будьонівському районі Донецька чоловік підірвав себе ручною гранатою у власній квартирі. Бойовики знову перешкоджали роботі спостерігачів СММ ОБСЄ. На минулому тижні їм заборонили проїзд у Новоласпу, Старомихайлівку та Леоново. Пушилін заявив про намір взяти під контроль компанію «Вода Донбаса». Щоб залучити інвесторів на окупованій Луганщині, планують дозволити підприємствам забруднювати навколишнє середовище. Троє людей померли позавчора від серцевих нападів у черзі на пропускному пункті бойовиків під Горлівкою. Як почався цей рік на окупованому Донбасі – далі у нашому огляді. Близько тисячі людей та сотні машин на окупованих Луганщині та Донеччині на цьому тижні потрапили у сніговий полон через різке погіршення погодних умов. Рух низкою автошляхів було призупинено. Комунальники не впоралися із заметами, для їх розчищення застосовували військову техніку. Жителі деяких населених пунктів опинилися відрізаними від цивілізації. Так, наприклад, мешканці селища Маяк, що на околиці Макіївки, скаржилися, що через замети їм вже 4 доби не підвозили хліб. На виклик не приїздила швидка. Скарги до місцевої адміністрації не допомагали. 9 січня негода вщухла, але ненадовго. Вчора погодні умови знову погіршилися. На окупованій Донеччині оголошено чергове штормове попередження. Сьогодні у Макіївці під вагою снігу обвалився дах торгівельного ряду Червоного ринку, під яким на той момент знаходилися люди. Відомо, що 4 постраждалих госпіталізували. На блокпостах бойовиків на Донеччині знову прискіпливо перевіряють молодих людей віком від 16 до 26 років. За словами місцевих мешканців, їх відводять до спеціальних приміщень, де сканують відбитки пальців та роблять фотографії в профіль та анфас. Відновлення цієї вже забутої практики бентежить донеччан. А так званий Верховний суд ДНР на початку року похизувався заборонами. За часи свого існування республіка заборонила 51 організацію та 40 видань. Зокрема, у 2018 році список екстремістських організацій поповнили Свідки Єгови, Центральне управління мусульман Донбаський муфтіят та чомусь лише зараз Добровольчий батальйон Донбас. Заборонено низку книг ідеологів українського націоналізму, а також християнські та ісламські видання. Республіки проголосили інтернет-незалежність від України. Про це одному з російських видань заявив так званий міністр зв'язку ДНР Віктор Яценко. Той самий, що друкує поштові марки зі своїм портретом. За його словами, обидві окупаційні адміністрації у 2018 році завершили прокладку магістральних каналів до Ростовської області і повністю перейшли на російський інтернет-трафік. Хто саме з російських операторів постачає інтернет виведеним республікам, Яценко не коментує. У мережі обговорюють візит до Донецька делегації від Віктора Медведчука. Кажуть, з Пушиліним обговорювалося заведення людей Медведчука на низку керівних посад та розблокування мінського процесу. Емісаром Медведчука називають Дмитра Перліна, колишнього координатора молодіжних проєктів руху «Український вибір», який зараз живе у Москві і працює в адміністрації президента Російської Федерації. На окупованій Донеччині триває стартувавший 31 серпня перерозподіл сфер впливу. Наприкінці грудня у Донецьку був заарештований підприємець Дмитро Автономов, а також його найближчі родичі та близько десятки керівників, пов'язаних із ним підприємств. У Пушиліна Автономова називають гаманцем Ташкента і звинувачують у незаконних оборудках на користь колишнього ватажка ДНР Олександра Захарченка та екс-прем'єра Олександра Тимофєєва. Опозиція ж називає це затримання спробою заволодіти бізнесом відомого благодійника, спонсора ополчення, науки та культури республіки. Найближчим часом очікується затримання й інших людей, наближених до попередників Пушиліна. Пропагандистські медіа у обох проголошених Росією республіках продовжують рапортувати про успіхи та грандіозні плани розбудови економіки.
Але реальність інша. Так, наприклад, у селищі Жовтневе бойовики вже почали різати на металобрухт останню ще не зупинену горлівську шахту імені Гайового. А на Алчевському металургійному комбінаті обвалився дах одного з цехів. Впало 900 квадратних метрів стелі. Впевнений, протягом року буде ще багато цікавого. Слідкуємо. Не перемикайтесь.